На цих кадрах ви бачите фінальний матч Чемпіонату Європи з футболу серед студентів. Це гра між командою Тернопіль під університет та російськими спортсменами з Кубанського університету. Команда Василя Івегеша у цьому матчі програла з рахунком 4-2. Тренер тернополян Василь Івегеш результат гри коментує так. На росіян два перероми Гатала отримав, вигнали з поля понедільники, там за фолспорни такий десь кров пішла, там є. Ну і саме страшне, що було, Діма Старішин у нас ранком визвали мене до нього, 10 годин ранку, температура 40. Спили до 38 не міг. Тоді визиваємо лікарі, скору і займалися практично Дімою, аналізи здавали, то все, Діму привезли вже після гри десь 10 година. Під розписку посадились ми у літак і приїхали сюди. Оце нас вибило з колії. З ним нам дуже важко було, тому що це країна, яка може купа зробити підставок, робить, що хоче. Вони люди по 30 років там у них одно. І повірте, одно, що здивувало нас, що коли ми грали фінальну гру, то зразу почну з неї. Всі країни за нас були. Як розповів Василь Івегеш, до фіналу наші спортсмени увійшли, здобувши перемогу у півфінальному матчі з турецькою командою. Ця гра завершилась з рахунком 4-0. Під час групового етапу Чемпіонату Європи команда Тернопіль-педуніверситет з рахунком 2-0 перемогла команду з Нідерландів. З рахунком 2-1 іспанських студентів і у заключному поєдинку з рахунком 2-0 перемогла команда з Норвегії. Ще один матч з командою Інституту технологій Карлсрує з Німеччини вони зіграли внічию. Рахунок цього матчу 1-1. Гравець команди Ігор Кохман розповів про чемпіонат. Приїхали важкувато, трошки були, не відіспалися ще після дороги. Десь дуже важко було, клімат жарко, дуже сильно, непривично. Ще плюс штучне поле давало знаки. Найважче, напевно, що Німеччина або турки, так само важко з турками було і грати. Бійцівська така команда вже більш старша. Та й з німцями високоросла команда, така досить боєздатна. За словами учасника команди тернополян Ігоря Гатали, переможці, що здобули перші три місця на чемпіонаті, поїдуть на чемпіонат світу наступного року. Швидше за все, це дуже великий досвід для нас буде, так як кожна гра була нового золота, не було права на помилку. Зазнали б ми десь одної поразки, ми б не вийшли в фінал. Так, я думаю, це великий успіх, що ми вийшли з групи, далі прийшли у фінал, а там вже фортуна була на нашій стороні. Діана Ярошенко, Василь Панчук, Володимир Заболотний. Новини.